Друзі, продовжуємо наш ігровий день. Одеським дербі. Хлібоманія зустрічається з Black Sea FSV. У нас вже перше невеличке пошкодження. Пошкодження отримує в обличчя гравець команди Black Sea FSV. На стартових 20 секундах. Сподіваюсь, нічого серйозного. У нас на черзі група Сі, вже по одному матчу в цьому квартеті зіграно. Black Sea PSV перемогло ФК Кустагро з Вінниці 5-2, ну а Хлібоманія зазнала сухої поразки від колективу Сухої Балки Жовті Води 0-4. Зараз, напевно, хороший шанс Хлібоманії зачепитися за очки, щоб продовжити боротьбу за перші два місця, які точно гарантовано дарують путівку Дивізіон Голд, чвертьфінал. Ну а третє місце потрібно, звичайно, ще заслужити 100%, на що не згодні Black Sea PSV, команда Пилипова та компанія однозначно буде планувати здобувати зі своїм досвідом та шаленою просто досвідченою бандою чемпіонів України, віце-чемпіонів Європи, ну з такою, коротше, бандою, коротше кажучи, можна не тільки перемагати і сьогоднішній матч, а весь турнір. Тому, звичайно, Black Sea PSV це той колектив, який не тільки на нашому 11-му всеукраїнському турнірі Diamond League Odessa Open Cup є фаворитом, одним з фаворитів, а й загалом всіх турнірів, в яких вони приймають участь. Бачимо, знову нічого нового. Black Sea PSV грає у своїх традиційних темно-синіх кольорах. Біло-сині у нас номінальні. Не можна називати, напевно, тільки номінальні. Хлібоманія у нас номінальні гості. Вони у традиційних синьо-білих кольорах. Black Sea PSV склад такий. Голкіпер команди Ігор Іщук, третій Володимир Возний, 64-й Олег Войніков, 26-й Олександр Гірка, 22-й Олександр Гірка, 12-й Дмитро Загородній, 16-й Андрій Копко, 7-й Роман Кушнір, 11-й Олег Мірошник, під п'ятим номером грає Костянтин Недолуженко, 17-й Федір Пилипів, 20-й Євген Побережний, 14-й Віталій Рудий. Рудой, вибачаюсь, 9-й Володимир Рудой, 15-й Олександр Тонков, 13-й номер Сергій Торшин та під 8-м номером грає Віталій Ятло. Хлібоманія склад такий. 13-й Антон Алексєєвич, перший номер кіпер команди Руслан Боднарюк, 94-й Дмитро Борщ, 7-й Роман Далекорей, 6-й Владислав Жалоба, 8-й Антон Жуков, 17-й Олександр Кольцов, 23-й Павло Непийвода, під 10-м номером грає Микола Рощіор, 9-й Максим Сушко, 66-й Георгій Цесельський, 2-й номер Нікіта Шарапов, під 99-м номером грає Андрій Юрченко та номер 98 Ярмурський Андрій. Одна з небагатьох атак Хлібоманії, нарешті, тепер вже і біло-сині чіпляються за м'яч, Непийвода грає на свого партнера. Жалоба. Мається стінку зараз розірвати Шараповим. І м'яч повертається до стража воріт. Непогано зараз розіграли. Удар по воротах з дальньої дистанції. Браво, браво, страж воріт вже Хлібоманії. На гірку. Олександр Шершин. Рудой. Перестріл. Ворота порожні. Десь можна спробувати. Удар. Гірка на місці. Гірка на Пилипіва. Федір Пилипів. Другим темпом. Пилипів розвертається. Вдалося приборкати м'яч. Така другим темпом. Удар за комір. Гірка. Не знаю, Олександр, чи контролював ситуацію, чи ні. Відворіт. Ось так. Хлібоманія терпить. Хлібоманія відбувається. І пекарі свої шанси, в принципі, мають.
Ух, який же, яка ж це зараз від Рудого шикарна закидушка. Шикарний вертикальний пласер, але не вдалося належним чином Войнікову зачепитися. Войніков неприємне зіткнення. Олег Войніков отримує від непиводи, але непивода по-джентльменськи, ясна річ, що вибачився. Карнадальню, яким здивом зараз не забуває, 14-й номер. Віталій Рудой, не вдалося йому належним чином замкнути дальню стійку. І від воріт бачимо зміна кіперів. У нас від'їхав вже інший страж воріт у Хлібомані. Непогана стіночка. Втрачають зараз Black Sea PSV на власній половині поля. Дуже схоже, друзі, сценарій поєдинку минулого, де маю на увазі за участю Хлібоманії, яка досить шикарний перший тайм видала, дивлячись по рахунку з сухою балкою, тримаючи все і вся, і навіть перевівши ближче до кінця першої половини загрози від власних володінь. Удар, але... Сергій Торшин зараз зріє, Сергій Торшин виручає зараз своїх партнерів. Так ось, продовжуючи думку, Хлібоманія непогано відвела загрозу від власних володінь, але вдруг під кінець тайму заробила в лапках в свої ворота досить необов'язковий пенальті, пропустивши в другому, багато сил витративши на хоча б створення якогось серйозного моменту, пропустила другий і посипалась. І я б не скажу, що суха балка так розгромно по ділу перемогла. Так, перемогла по справі 100%, але чи з таким розгромним рахунком, друзі? Зміна четвірок у темно-синіх. Роман Кушнір. Не вдалося йому там належним чином прийняти м'яч. Обрізався він і потрібно вже було повертатися назад. Намагався страж воріт Хлібомані пробити в порожні ворота, але, на жаль, на превеликий жаль, напевно, для інтриги нашої зустрічі не влучив. Олександр Гірка зараз пробивав. І ось 1-0. Класика, фузальна класика. Відкривають рахунок номінальні господарі. І другий м'яч на цьому турнірі забиває Роман Кушнір, класно замикаючи цукерочкою від Федіра Пилипіва, який прекрасну передачу на порожні ворота дає своєму партнеру. 1-0 Black Sea PSV попереду. Шикарно побачимо не тільки у грі з п'ятим польовим, а й у грі 4-4. Black Sea PSV класно контролює хід поєдинку. І так от виходять з-під пресингу. Непивода. Грає ширше. Повертаємо партнер. Намагається з лівого на правий фланг перетягнути. Падіння.
не точно. Передача від «Не пий води» і «Відворіт». Буде вводити нечастий гість своїх володінь Ігор Іщук, адже після свого введення він покидає межі поля, аби дати пограти своєму візаві Сергію Торшину, який часто переходить в грі з п'ятим польовим. Зараз на диво Іщук залишився. Іщук, ну ось, пішла заміна і міняє його Сергій Торшин. Торшин з'являється на полі, знову гра з п'ятим польовим. Андрій Копко. Передача на Рудою. На Рудою, але той не точно віддавав. Копко. Рудой. Решиш. Почні. Знов Копко. Рудой ще зліво, точніше справа на лівий фланг атаки міняє. Непоганий контроль, воно й не дивно. Удар від одного з братів Рудого, але Володимир, віддаючи передачу на Віталія, зробив лише кутовий. Удар по воротах, дальня стійка не влучає. І добивання, і знов черговий кутовий. Вибачаємось, друзі, за наші технічні неполадки. Гру можна, точніше не гру, звичайно, коментування можна продовжувати. Нічого у нас не змінилось за цю хвилину. В принципі, Black Sea PSV повністю контролює хід поєдинку. Black Mania, Хлібоманія, вибачає, звичайно, Black Sea PSV грає першим номером, Хлібоманія грає другим. І здебільшого колектив у синьо-білій формі шукає ось такі поодинокі шанси, аби або вбігти в широку, швидку, широку контратаку, або десь пробити по порожніх воротах. Бачимо в останні хвилини одесити. Одесити маю на увазі. Давайте розпочнемо з Black Sea PSV. Одесити в темно-сіній формі. Що, удар по порожнім? Що там? М'яч вийшов все-таки. М'яч вийшов. Межі поля покинув аут. Трішки не вистачило зараз, аби зрівняти з нічого рахунок. Ну, як з нічого, футзал такий вид спорту, що будь-що може змінитися за лічені секунди. Торша. Решиша. Непогано! Ну, я бачу, знаєте, звернув увагу з банданою на голові Олега Войнікова. І пам'ятаючи його ще, коли він раніше виступав, габаритний футзаліст, він дуже часто забиває голи головою. Сьогодні на виняток вже не одного разу він намагався пробити. Головою пробити в дальній кут, але поки що точності просто не вистачає цьому габаритному гравцю Black Sea PSV. Дякую, друзі, за підказку. Дивлюсь протокол. Точно прізвище не знаю, вже підказали. Костянтин Недолуженко. Другий страж воріт. По протоколу вказаний, що це саме Торшин. Тому вибачаюсь. Друзі, даруйте, виправимось. І, звичайно, звернемо увагу, що це Костянтин Недолуженко. Який зараз черпаком ледь не обрізався, може й обрізався. Ні, Недолуженко встигає виправити свою помилку. Друзі, можливо, під Торшиним він грав трошки цікавіше. Звичайно, жартую. Намагався зараз Костянтин черпачком закинути за комір опоненту, але ледь не обрізався, після чого з власноруч помилку і виправив. Це таки для темно-синіх. Гірка. Повертає на Копко. Копко ширше. Недолуженко. Знову на 16-го номера. Непогано. Ну, те, що я й казав. Знову удар головою від все того ж невтомленого Войнікова. Пробивав він, чи то давав передачу, і знову головою. 64-й номер. Ну,
не знаю, навіть з ким порівняти, з великого поля. Є у нас в екстралізі такий Даніїла Бакшин. Дуже багато він забивав за Ураган, зараз перейшов він київський Хіт, який, до речі, зараз паралельно з нами грає фінал Кубку Львівщини з столичному дербі з київською Авророю. Звичайно, не перемикайтеся, а то й краще вмикайте дві трансляції паралельно, а можливо зараз і можна вмикнути, поки у нас перерва в поєдинку між командами Black Sea PSV та Хлібоманію, номінальні господи. Другий тайм нашого поєдинку між командами Black Sea PSV та Хлібоманію. Після першої половини зустрічі номінальні господарі з усиллям поки що єдиного голу від Романа Кушніра. Попереду 1-0. Зараз можна й другий забивати. Трошки не вдалося прийняти м'яч належним чином Олегу Мірошнику. Потрібно повертатися назад. Ну, розказавши в двох словах про тайм перший, Black Sea PSV знову в грі з п'ятим польовим, повністю контроль хід поєдинку, контроль м'яча, Хлібоманія грає другим номером, Хлібоманія здебільшого відбивається, маючи дуже поодинокі моменти. Ну і найголовніше сьогодні, напевно, для «Непий води» та компанія – це терпіти і ще раз терпіти. Филипів. Не поспішає, звичайно, нікуди. Один з лідерів команди Black Sea PSV. Постажувався 17 номер останній. Федір Пилипів. Знову через Мірошника намагався витягнути свого опонента. Гірка, рикошет, міг забивати зараз Олександр. Не вдалося. Зблокують захисники. Якщо не помиляюсь, Владислав Жалоба був останнім на перешкоді. Пилипів. Грає Федір Шише. Непогано. Через Гірку дуже класно контролюють м'яч Black Sea PSV і отримують від своєї ж лави запасних оплески. Гірка. Удар по воротах. Це теж Кушнір. Намагався Роман оформити дубль. Вже як в першому матчі, так і в другому відзначився сьомий номер. А зараз саме п'ятий польовий від Black Sea PSV. Гірка. Постріл на дальню. І не пиє вода. Ну, просто стіна від 23-го номера Хлібоманії. Не дає він прошити себе та власну оборону. Незручна передача Мірошника, може забивати зараз. Ой-ой-ой. І Пилипів виправляє помилку свого партнера. Ось вам і шанс. Олег Мірошник, здавалося б, на рівному місці. Ледь не наварив і ледь не подарував шанс для номінальних гостей. Звичайно, другий м'яч хочуть забити темно-сині, аби заспокоїти, по-перше, себе, заспокоїти опонентів. І плюс два, звичайно, гандикап, який по такій грі, друзі, точно не скажу, що більш ніж впевнений, але багато чого буде означати для перемоги. Адже 1-0 станом на 19-ту хвилину, яка у нас розпочалася. Нагадаю, у нас 2 по 15 брудного часу, лише остання хвилина другого тайму чистий час. По такій грі 1-0 дуже слизька звитяга, перевага, яка просто однією миттю може втратитись однозначно. Це розуміють Пилипів та компанія, це розуміють і пекарі, які не втрачають надії відігратися, які поки що, до речі, без голів. Єдина команда без голів на цьому турнірі, яка, напевно, на гол цей награла, аби зараз Мірошник другий м'яч не забив. Але на місці. Пилипів технічно. Пилипів далістійка. Ніхто не пішов на дальню. Непоганий момент для Black Sea PSV. Пилипів розібрався з опонентом. Ба
бачимо, намагається хлібоманія, не дайте перейти на чужу половину поля, точніше на власну, з чужої йде високий пресинг, щоб Лексі ПСВ не змогли перейти в гру з п'ятим польовим. Це вдається, м'яч зберігається, м'яч у полі, жалоба, повертання свого кіпера, той ширше, Рошіор один в один. Ну, такого старожила, як Гірко, просто так не обіграти. Ще й аут для номінальних господарів. Копко. Тепер Андрій вже розігрує через Недолуженка. Костянтин. Передача на партнера Войніков. Розрізає на Рудо. Рудой. На Копка. Копко Андрій повертає на 9-го номера. Намагається витягнути зараз Блексі ПСВ своїх опонентів. Віталій Рудой віддавав на Володимира, але хлібоманія встигає повернутися. Бачимо, у нас така своєрідна, друзі, теж шахова партія. Одні терплять, другі намагаються витягнути. Ось і моменти. Ось той момент, який треба реалізувати зараз. Буде удар чи ні? Але там Копко. Просто професор зараз Копко, який прочитав Андрій, ще й м'яч зберіг для своєї команди і спокійно отримає заслужені оплески. Андрій Копко. Рудой 1-1 під неробочу праву Рудой. Кутовий заробляє. Шість хвилин. У таймі другому зіграно 1-0. Рахунок у нас незмінний після першої 15-ї хвилинки. Black Sea, ПСВ все ще попереду. Копко. Вертає 16-й номер на дев'ятку. Той ширше. 2-3. Бачимо розташування від Black Sea ПСВ. Два на задній лінії. Три. На вершині. Удар по воротах. Кутовий. Копко. Рудой повертає передача на Копко. Копко вже під пресингом, не вигадуючи, просто грає вперед. Іщук вдало читає ситуацію. Ігор холоднокровно, але доволі елегантно та спокійно зберігає м'яч для своєї команди. Питають, який регламент, друзі, нагадаємо, ми, звичайно, скориставшись спокійною обстановкою на футбольному полі. Регламент три групи по чотири команди. Відповідно, 8 кращих виходить дивізіон Gold. Одна третя та четверта команда опускаються. Точніше, три четвертих та одна третя команда в дивізіонах своїх групах опускається в дивізіон Silver. По дві кращі команди та з групи, перша, друга, та відповідно дві кращі треті виходять чвертьфінали, де будуть змагатися між собою вже в завтрашньому ігровому дні. Сьогодні грають групи, завтра теж грають групи до обіду. Відповідно, у нас буде два дивізіони – Silver та Gold. Ну і можна потихеньку вже вирізняти з цих двох квартетів. Бачимо, Black Sea PSV однозначно це претендент на медалі в цьому ж розіграші, як і завжди. Я думаю, сухою балкою буде матч за перше місце сьогодні. Так що, друзі, спостерігайте за ним обов'язково. Точніше, завтра. Вибачаю, вже завтра. Ну і чекаємо ще Яско Вінниця. Теж серйозна банда у колективу вінничан. Ну, мало кого можна списувати. Навіть той Краматорськ. Дуже багато колективів ми ще не бачили. Хочеться побачити в дії U17 чемпіонів України Black Sea PSV в цій категорії віковій. Ну, коротше, друзі, буде цікаво. Спостерігайте за нашим турніром. Не вимикайтесь. Момент. Зараз під другий м'яч. Знов на місці воротар команди. Воротар команди Хлібоманія, який чудовий поєдинок проводить. У нас 6 хвилин, друзі, навіть менше, ніж 6 хвилин до закінчення поєдинку. Мірошник ще ширше. Гірка. Можна розвернути.
повернути справа на лівий фланг, звичайно. Там Пилипів. Гірка. Федір Пилипів. Пилипів ледь не відпускає м'яч. Непогано, який же розіграш. Дуже красиво все. 2-0. Мірошник після цукерочки від Олександра Гірки. Яка ж красива філігранна передача. І Олег Мірошник в один дотик не менш красиво, не менш витончено вражає ближній кут Пекарів. 2-0. Ось те, що я казав. 2-0 за 5 хвилин до закінчення нашого поєдинку. Ну, от по такій грі, друзі, це вже серйозна звитяга на перемогу, адже Хлібоманія, давайте будемо відверті, мало що створила сьогодні, мало що показало. Ну, ще от просять мені нагадати, що Кусто Агро, звичайно, ще про вінничан ми не забуваємо. Бойовий колектив, бойова команда. І буде цікаво дуже спостерігати, як Кусто Агро сьогодні другий матч в своїй групі проведе. Нагадаю, в першому вони поступилися Black Sea PSV з рахунком 2-5. Але дуже боєздатний колектив з величезним бажанням. Ну і подивимось, на що здатні саме команда з берегів Южного Бу. Тайм-аут. Тайм-аут бере команда Хлібоманія. Відпочинемо за хвилинку. Минулому матчі почалося. Безпечно зараз зіткнення між Ігорем Іщуком та футболістом у синьо-білій формі. Іщук тримається зараз за Гаміл Костоп. Сподіваюсь, все в порядку з воротарем Black Sea PSV. Неприємне, звичайно, зіткнення. З Максимом Сушко, якщо не помиляюсь, це було. Максим пішов до останнього, як і Щук. Ніхто не хотів поступатися, але саме голкіперу номінальних господарів дісталося. Сушко вже на ногах. І Щук поки що тримається за ногу. Надали йому допомогу невеличку. І браво, Ігор, справжній боєць. Гру можна, може продовжувати. Сушко. Тепер вже вріз після тайм-ауту Хлібоманія з п'ятим польовим. От така зразу ж миттєва обрізка. Удар по воротах. Не точно. Та 30 секунд до фінальної сирени. Ну, поки що без моментів гріз п'ятих польовим. Можливо, зараз удар. Це шанс для Іщука. Він його і буде використовувати. 3-0. Ігор Іщук. І навіть привітання від свого візаві він отримав, який, напевно, каже, що, друже, ну це повний клас, це повна майстерність. Ігор Іщук, порожні ворота, все дуже красиво, дуже філіграно, 3-0. Гірка. Гірка технічно, а от заробляє. Ну що ж, і на свій гол награв Ігор Іщук. 3-0, напевно, це вже
Крап. Так, я розумію, що залишається ще трошки менше, ніж 3 хвилини, але, повторюсь, по такій грі, напевно, і 2 було достатньо. Black Sea, PSV, як то кажуть, друзі, на досвіді. Однозначно, на досвіді. Команда сьогодні перевагає, нічого абсолютно не давши своєму опоненту. Бодай хоча б якийсь гол забити, бодай щось створити біля володіння Нищука. Напевно, не в цій грі. Напевно, не в цій грі. Передача не точна. Ох, яка обрізка. Удар по порожнім. Не пригода. Так. Дограють у нас відверто команди. Ну що, підбивати підсумки. Black Sea PSV. Друга перемога, 6 очків. І повторюсь, завтра нас чекає суперкрутий поєдинок за перше місце. Що зараз Пилип не наварить, ледь не привіз ворота на власні ворота гол, але пробачає, відверто зараз пробачає Максим Сушко. Ворота не влучивши. І що? На гірку, там не поївода, виходить переможцем цієї дуелі, граючи на випередження. Жуков, боротьба. Боротьба і м'яч таки зберігається у біло-синіх. Непивода. Грає ще на свого партнера. Шарапов. Микита Шарапов на дальню! Ух ти! Ну, можливо, не гол, але ну, момент сьогоднішнього дня це точно. Друзі, як же красиво зараз в падінні пробивав Антон Жуков. Іщук, чесно, був не при справах, але це покраса сьогоднішнього матчу точно була. 100%. Трошки точності не вистачило, друзі. Трошки точності. Ну, це топ-5 м'ячів, напевно, туру було б однозначно. Пивода. Під пресингом і аут. Аут за 32 секунди для Black Sea PSV. Копко. Через гірку. Той ширше. Ах, засильно віддає Копко. Намагався він знайти свого партнера. Роман Кушнір вже сьогодні забив двічі. По одному голу в кожному поєдинку. У нас 3-0, 18 секунд. Не полишає надії забити Хлібоманія. Забиває Black Sea PSV Олександр Гірка. Напевно, ставить жирну крапку в сьогоднішньому поєдинку. 4-0. Вітаємо Black Sea PSV. Гірки 2. Чи Олександр? А там почти вже. Олександр Гірка, те, що 22 номер, ставить жирну крапку в сьогоднішньому поєдинку. 4-0. Друга підряд поразка. 4-0 від Хлібоманії. Можливо, зараз ні. Поки що сьогодні без голів. Синьо-білі. Без голів за 2 секунди. Передача вперед. Все, час вийшов. Вітаємо Black Sea PSV з перемогою. А у нас невеличка перерва. Відпочинемо, друзі. Давай.